На Закарпатті зробили вже понад 100 тисяч щеплень. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Мирослав Білецький, перший заступник голови Закарпатської ОДА. Згідно з офіційними даними, 34 501 людина вже отримали дві дози вакцини, ще 65 901 – першу. Таким чином, наші медики зробили всього 100 402 щеплення мешканцям Закарпаття. За минулу добу 21 липня імунізували 3 618 осіб. З них 2279 людей вакцинували першою дозою, 1339 – другою. Закарпатцям, які зробили одне щеплення, важливо не прогавити час для проведення другого. Водночас, ті, хто ще не вакцинувався, можуть зробити це у зручному для себе місці щодня. Чи то в організованому колективі, чи в найближчій амбулаторії, чи у центрі вакцинації. Адже це єдиний дієвий спосіб побороти вірус, який докорінно змінив життя усього світу.